даний струмок протікає від вулиці Чуднівської. Вона проходить паралельно провулку Корбутівському, ось по цьому яру. І подальшому вона вже впадає в річку Тетерів. Ось місце видно. Повідомлення про забруднення струмка, що витікає неподалік провулка Корбутівського і впадає у Тетерів, надійшло до Держекоінспекції через веб-сайт «Екозагроза», розповів Валентин Лілевич, заступник начальника відділу Державного екологічного нагляду контролю водних ресурсів Поліського округу. Громадянин скаржився на те, що відчувається сильний фекальний запах у даному місці, а саме в струмку, який ось проходить поряд. Останнє звернення на даний застосунок надійшло було десь орієнтовно в кінці квітня місяця цього року. Нашими спеціалістами на підставі даного звернення та наказу, які видали Державні екологічні інспекції, здійснили виїзд за координатами, зазначеними у зверненні. При візуальному обстеженні було встановлено, що струмок має вже природне забарвлення та не відчувається фекального запаху. Але все ж таки з метою встановлення ймовірного факту забруднення нашими спеціалістами відділу інструментально-лабораторного контролю були відібрані зразки проб вод для подальшого дослідження. На даний час ще проводяться дослідження, результати ще поки що відсутні. Подати електронне звернення про шкоду, заподіяну навколишньому природному середовищу, можна на веб-сайті за посиланням ecozagroza.gov.ua або за допомогою мобільного застосунку «Екозагроза», каже заступник начальника Державної екологічної інспекції Поліського округу Сергій Малярчук. У 2023 році Міндовкілля за підтримки Міністерства цифрової трансформації України розроблено застосунок «Екозагроза». І, тобто, кожен громадянин України, який бачить факти про нанесення шкоди довкіллю, може через цей застосунок подати електронне звернення, яке потім розглядається державними органами. Наша задача – це виїзд на місце вчинення злочину, фіксація збитків, відбір проб. Потім, за результатами відбору проб, якщо шкода була нанесена, ми рахуємо збитки і ці збитки передаємо на правоохоронні органи. Щоб залишити звернення на веб-ресурсі, треба підтвердити свою особу, говорить Сергій Малярчук. У налаштуваннях особистого кабінету потрібно ввести свої персональні дані, заповнити заявку та вказати в ній місце знаходження забруднення, додати фотографію та описати ситуацію. І ви маєте там зареєструватися, ідентифікуватися через Дію, через електронний цифровий підпис. І тоді це звернення вже буде розглядатися. Також є певні такі нюанси, що бувають подають одні і ті ж самі звернення з тих і ж самих питань. А згідно з законом про звернення громадян, якщо звернення розглянуто і вже на нього дана відповідь, то воно повторне звернення не розглядається, якщо це звернення не йшло від одного і того ж самого громадянина. За словами Сергія Малярчука, електронне звернення, що надійшло через застосунок «Екозагроза», розглядається впродовж 30 днів. Відповідь надходить до електронного кабінету заявника на веб-ресурсі або надсилається поштою. З початку 2024 року по області надійшло 84 звернення про порушення природоохорони законодавства України. Тетяна Скоростенська, Ігор Жвенько, Суспільне новини, Житомир.